Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить тема генераторів, інверторів, електроінструменту, запрошую відкриту групу Viber. Посилання буде в тексті знизу. До вашої уваги, UX-сервіс, їхня торгова марка GTM, почали поставку в Україні закритих і відкритих інверторних генераторів. Як на мене, торгова марка GTM диктує ціни. У неї найдешевші і найкращі пропозиції на китайську відповідну техніку. Звісно, вона гарантійна, вона підлягає сервісу, тому кому цікаво, дивіться далі. Я буду його оглядати, тестувати, перевіряти синусоїду. Ну, як завжди, я люблю з ними повозитися, щоб ви знали, що вони собою уявляють. Давайте його роздивимося. Назва у нього GTM DK2500EA. Не плутайте, бо є ще у цього постачальника GTM DK2500E, який також китайський, але з іншого заводу. Тому от одна буква, а має значення. Звісно, у нього максимальна потужність 2500 Вт. Це пікове навантаження. Номінальне як навантаження він сприймає 2300 Вт. Ми зараз подивимося, як він з цим впорається. Дуже коротко пройду по ньому. Спершу, що в очі кидається, це бак. Бак, як ви бачите, має ось таку кришку з двома положеннями on і off. Пам'ятайте, що сюди заливається, є сіточка з червоною міточкою, сюди заливається бензин, самий простий бензин, 92-95, без спирта, не треба преміум. Перед тим, як заводити, закрутили пробку, поставили он, вона загерметизувалась, тому що бак знаходиться трошки нижче. І треба створити тиск, щоб подалося, щоб бензин пішов в карбюратор. Так, з цієї сторони, що ми бачимо? Доступ, ось тут ви бачите, ого, бачите, як глибока там свіча, яку час від часу треба чистити або міняти. Ви бачите, тут такий все герметизація, це кожух так називаємий. Давайте відкриємо зразу, куди заливати мастило. Сюди я вже залив бензину, залив мастило. Сюди декларується, що сюди залазить 0,45 літрів, але фізично залив 0,4 літра. Чому? Напевно, там є остатки масла, яке не вилилось при тому, як його перевіряли. Тут, бачите, ось така викручується один болтик, більше немає болтів, і потім акуратно вверх ідемо, відкриваємо. Це вже мене люди питали, як же його відкрити, бо дійсно в інструкції написано, бачите, оці тут такі защолочки, щоб їх не поламати, тому вверх треба відкривати. Відкрили, дивимося. Ось тут заливається масло. Як на мене, треба шприцом його і витягувати, бо я не бачу, де тут по-іншому можна його злити. Це карбюратор, двигун. Бачите, тут написано номер двигуна 164F, DK164F. До речі, у мене було питання по YouTube, що в характеристика вказана, що на 2000 і на 2500 однакові двигуни. Це неправда. Двигуни тут різні. Це помилка в характеристиках. Тут більш потужний інший двигун. Тим більше іншого заводу. Вони не можуть бути однакові, бо 2000-й і він випускається іншим китайським заводом. Бачите, скільки в Китаї заводів багато. Я сподіваюся, що і Україна досягне такого рівня, що і у нас буде багато заводів, ми будемо випускати різне обладнання. Як, тобто у мене таке дивне рішення по цим каліщатам, звісно, він важить десь біля 15 кілограм. Але вони, бачите, придумали каліщата такі для переміщення. Не тільки каліщата, а зробили ось таку ручку, якщо натиснути, вона ось так відкривається, для того, щоб ви як чемоданчик возили цей генератор. Ну, таке рішення, як на мене, цікаве. Дивимося з цієї сторони. Що впадає в очі перше? Це ось таке шикарне табло, яке світиться.
воно не тільки світиться, воно і показує все, що треба. Воно показує і мотогодини, час напрацювання, і частоту, і напругу, і навантаження. Воно навіть показує рівень тут палива, яке залите в бак. Ну, як на мене, ідеальне рішення. Крім того, дві розетки на 230 вольт. Одна вихід на різні гаджети різної, бачите, тут різні ампери, 2 і 1 ампер для зарядки різних там пристроїв, телефонів і прочого. Є синхронізація, ви можете підключити їх пару, щоб вони працювали в парі. За допомогою, в комплекті йде ось такий провід, коли ви підключите їх, ви будуть вони в парі видавати, ну, загальний вольтаж більший. Не вольтаж, а потужність. Я відразу скажу, що йде в комплекті. В комплекті йде дві вилки, один крикодильчик для зарядки акумуляторів, бо тут є спеціальна розетка, заливна горловина, свічний ключ такий довгий, щоб він туди помістив, викрутка. Ну, ось така інструкція українською мовою. Ось вона тут прикріплена. І це дуже гарно, що ви можете почитати на досугі, що там написано. Як на мене, нічого там такого не написано, але почитати ніколи не пізно. Так, що тут ще є? Я сказав, що є 12 вольт. Є у нас кнопка скидання, якщо вибило 12 вольт. У нас є кнопка скидання, якщо вибило 230 вольт. Якщо на перевантаження або перегрів, вона спрацьовує. У нас є економний режим, який ви можете виключити і включити в залежності від потреб. Якщо у вас немає великих перепадів навантаження і невелике навантаження, включайте економний режим. Якщо у вас великі перепади, якщо у вас такий якийсь насос там включається, або потужний холодильник, то працюйте в виключному режимі, щоб у вас не було скачків напруги. Бо він захлинається, коли на маленьких обертах, на маленькому навантаженні підключається якась нагрузка. Тому будьте уважні з цим питанням. Є, звісно, заземлення необхідність. Повірте, деякі, хоч він і дає інвертерний, хоч він і дає чисту, правильну синусоїду, деякі такі котли є, що поки не заземлиш, не буде працювати. Повертаємо. З цієї сторони у нас можливість заводити шморгалка, як деякі люди кажуть. Ми ставимо, тут немає кнопки включення-виключення, тут немає кнопки виключення альтернатора. Як на мене, це, ну, таке, вони зекономили на кнопці. Тому пам'ятайте, що перед тим, як вимкнути його, виключити, треба виключити подачу навантаження, або витягнути, або просто ну, позбутися того навантаження, на яке подає цей генератор. Так, ви бачите, що тут є три кнопки. Виключена, це краник перекритий, і тут же він вже включення запалення, воно два в одному. Це постійна робота, краник вже відкритий, і це заслонка закрита. Це якщо він холодний, коли ви будете заводити, ви ставите в це положення. Хай він стоїть, хай зараз поки паливо натікає, а ми продовжимо далі огляд. Як ви бачите, ось тут така масивна, гарна резинка. Вона вам не дасть, щоб він нікуди не рухався і стояв на місці, щоб він нікуди не переміщувався. Цю частину ми не будемо вскривати. Я вскриваю її в іншому, там нічого такого немає. Так, дивіться, це у нас вихлопна труба. Вона закрита, ви не печетесь ніяк, до нього дуже складно дістати. Але, якщо захочете, цю кришку можна зняти і поставити хомут. Пам'ятайте, якщо ви хочете вивести вихлопні гази назовні, робіть все, я не рекомендую, але робіть все дуже ретельно. Сюди має бути підходити залізна труба більшого діаметру, вона має бути пряма, має бути герметизація, щоб ви не задихнулися цими вихлопними газами, які подаються. Так. Вроді ми все роздивилися. Зараз я спробую його запустити тут. І подивимося, як він буде працювати. А, до речі, хотів вам слідуючу річ. Чим більше потужність видає генератор, тим він більше і тяжче фізично.
Не думайте, що інверторний генератор буде як пушинка. У мене просто були такі випадки, що люди, коли отримали, ой, він здоровий. Ну, звісно, здоровий. Він же 2,5 кВт навантаження. Якщо вам треба навантаження менше, от дивіться, оця малюточка, вона видає 1 кВт. Подивіться, яка величезна різниця. Це важить приблизно біля 20 кг, там 15-20 кг. Це важить 9 кг. Звісно, якщо у вас невеликі потреби, ви вибираєте той генератор, який вам підходить. Не треба брати величезне з великим. Чим більше генератор, тим більше об'єм двигуна, тим більше розхід палива. І вони не люблять, скажімо так, працювати без навантаження. Краще, щоб він працював на середніх або більш середніх навантаженнях. На без навантаження генератор не треба, щоб працював. Так, пробуємо завести. Давайте тут будемо заводити вже, я сподіваюся. Так, перевіряємо. Кнопка ON включена. Це відкрита. Включена. Еко-режим я включаю тут. Включаю більше, тут в принципі не треба нічого і перевіряти. Так, витягуємо. Він доволі легко йде. По порівнянню з 3500 відкритим, ну досить легко, я впевнений, що навіть і жінка може його шморгати. Але не у всіх жінок виходить, повірте. В мене приїжджали жінки, шморгали і купляли з електростартером. Так, ну тепер пробуємо завести. Завівся з першого разу. Щастя, тихенько, ви чуєте, навіть випадних газів не видно. От так, тепер треба йому, хай він поторохтить 5 хвилин, виношу його на вулицю і будемо його тестувати. О, дивіться, яка краса. О, ви бачите, ну я звісно тільки літру палива залив. Тут показує і скільки бензина, ось така шкала, і скільки мотогодин, і частоту, і вольтаж, і які кіловати він споживає. Ну просто дуже якісно зроблено. Тихенько і приємно він працює. Зараз ми його трошки пограємося з ним. Він прогрівся, може сприймати навантаження. Ця наплічка видає приблизно 2,2 кВт. Зараз будемо пробувати включати. Зараз він в економ режимі. Включаємо, виключаємо економ режим. Чути, та як він сильніше працює. Оця ручка, вона торохтить. Як на мене, її треба взагалі зняти, чесно кажучи. Так, включаємо економ режим, включаємо навантаження подаємо. Бачимо, тут 30 Вт, це просто вентилятор. Перше положення. Це скільки у нас? Дуже легко сприймає він 500 Вт, ну це правильно. Давайте далі. Це вже навантаження. Зараз буде рости, оберти ростуть, чуєте, тут уже 2,5 кВт, більше, 2,600, 2,550, ну зараз воно буде знижуватися, але, бачите, він витримав, він працює, все нормально. Так, що можемо сказати, давайте чесно подивимося. Зараз він вже вийшов на нормальний режим, 2,2 кВт. Так, що у нас? 236 вольт видає. Ну давайте виключимо навантаження, подивимося, скільки він буде видавати. Так, 234. Ще менше виключили, 233. Получається, чим більше навантаження, тим більше обертів, він все ж таки не налаштовує так чітко, як деякі налаштовують. Давайте подивимося, який буде перепад. Повністю виключили, зараз включаємо на 2 кВт. Тут поступово, звісно, нагрівається спіраль, це не кутова шліфмашина, коли стартує, коли пікове, але все рівно буде перепад. Давайте подивимося. Ми перевіряємо, як змінюється вольтаж, коли ми подаємо напругу. Зараз мінімально там 30 Вт. Так. В принципі, він не захлинувся. Бачите?
принципі, не змінилася дуже якісно. Але це зараз 500. Зараз ми 500-700 впрягаємо на 2 кВт. Що це інвертерний, що він видає правильну синусоїду, звісно, користуємося осцилографом. Як ви бачите, зараз осцилограф показує нам мережа, яка у нас. Вона трошки підбита цими ракетами російськими, але вона правильна, від неї має працювати чутливе обладнання. Зараз ми підключаємо генератор. Ви бачите, що синусоїда також правильна. Значить, це інвертерний генератор, і він видає правильну синусоїду. Так, висновок. Мені сподобався цей генератор дуже тихо, з першого разу завівся. Те, що прописано навантаження, він з легкістю його бере. У нього досить малий розхід палива. Як на мене, досить пристойна модель. Але я скажу вам головне. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Оце саме головне в нашому житті. Треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава країні! Слава Україні!